Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Сегодня у нас 11 октября 2023 года. Конечно, уже холодные ночи, и эту ночь даже у нас на улице в маленькой кружке в открытом грунте там замерзла чуть-чуть водичка. Было +1, ощущалось -1. Ну вот у нас теплица. И в теплице, как видите, да, уже и фотосинтез не тот. Конечно, видно по цвету листьев. Но здесь еще растут растения перца. И зреет перец. И как видите, здесь у нас в виде севооборота используется посадка рассады салата. Здесь росли помидоры. Мы посеяли семена и высадили вот целый ряд вместо помидоров салаты. Это очень хорошее растение, очень ценные витамины и листики. И у нас в теплице продолжается сезон. Но кроме того, что здесь у нас есть и салаты, и перец, смотрите. Конечно, уже холод ощущается, конечно, по растениям. Смотрите, какая красота. Это при том, что у нас с нижней части уже все собрано. Вот осталась верхняя часть. Но не только верхняя часть. Даже холодно, растут сверху еще и баклажаны. Как видите, есть возможность еще собрать, еще готовить. Листья, конечно, верхние уже пострадали. При таких температурах это уже не комфортно для этого растения. Но это теплица. В открытом грунте уже этого всего ничего нет. Хотя сентябрь был теплый, 2 периода были прохладными, +8, +10. Огурцы в открытом грунте уже все погибли, ничего не осталось. Тыквы с листья тоже уже, даже после обработки, там толку уже с них нету. А в теплице то и другое, где огурцы, мы сейчас с вами посмотрим. Сегодня 11 октября. И вот такая ситуация у нас в теплице. И я неспроста это все показываю, потому что именно в теплице вот возможны такие варианты. То есть продолжается сезон. И здесь же этот сезон начинается раньше всего. Вот как пострадала от сегодняшнего заморозка утром. Пострадала наша тыква, растение. Естественно, мы уже собираем, измельчаем и пойдет на удобрение. Но вот такие они все у нас. Листики уже после морозов. Нет у них будущего. А это у нас теплица из поликарбоната. Как видите, тоже уже очень холодно. Огурцы реагируют на холод. Мы не поливаем, они уже болеют, потому что это очень низкие температуры. И, естественно, но вот Арктика, как всегда, показывает хороший результат. Мы специально не собираем все подряд, берем только сколько нам нужно, съедаем. И вот они как бы нарастают, но уже у огурцов, конечно, непрезентабельный вид. Вот еще Арктика. Мне просто интересно было, как выдержат огурцы Арктика по сравнению с северином. Вот у нас есть еще один куст. Это куст северин. Вот. Да, вверху немножечко еще идет формировка огурцов, видите, и внизу вот там есть еще огурчик этого сорта. Да, хороший огурец, но, как видите, одинаковый результат, что северин, что вот эти наши постоянные огурцы, которые называются Арктика. Наверное, название Арктика соответствует, но в любом случае огурцам +17 это уже критическая температура, а тем более если ниже, а у нас уже ночью перед утром вообще пару градусов, поэтому уже пора их собирать и уже пора их отправлять. Ну, сколько еще будет у нас неделя теплая, будем пока собирать и готовить теплицу к зимовке. Почему я сегодня вам показываю вот всю эту историю и рассказываю о наших теплицах? Потому что в открытом грунте у нас уже ничего нету. И если вспомнить наш сезон, с чего мы начинали, то мы начинали уже получать урожай огурцов в конце мая. Даже вторая половина мая, там пошли огурчики первые. И мы получали помидоры уже в первых числах июня. И сегодня 11 октября.
Это достаточно большой период для того, чтобы получать хорошие урожаи в теплице. И эта погода будет у нас и дальше такая наблюдаться. Поздняя весна, холодная, и затем уже теплая осень. Но там у нас в сентябре тоже будет перерыв. Но если будет теплица, то в теплице можно еще вот таким образом получать хорошую продукцию. Вот здесь, в этой теплице, мы и завершим наше видео. Видео подготовили и провели Раиса Горяченко и Александр Волик. И тема нашего сегодняшнего выпуска о том, как можно продолжить длиннее сезон и как можно раньше, в сроки ранее, получить хороший урожай при нынешних погодных условиях. А в следующем году не менее будут экстремальные погодные условия, которые мы можем использовать для того, чтобы всегда иметь витамины на столе. Всего вам самого доброго, благодатной погоды и до новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Ми зараз знаходимося в теплиці. Це плівкова, покрита плівкою теплиця. І, це, до речі, це вже третій сезон. Плівка дуже добра, якісна. І в цій теплиці 11 жовтня сьогодні ми маємо ще врожай солодкого перцю. Він продовжує вегетацію, але вже листя бліденьке. У нас вночі було +1, а було -1 там, де відкритий був ґрунт. І це було дуже короткий період. І навіть на висоті, десь 1,5 метри, в кружці замерзла трошечки водичка. І тому ми можемо сказати, що десь вранці вже і був 0. Але він не кругом був. І тому відкритий ґрунт нам, на жаль, зараз вже в холод іде і там вже вирощувати рослини не можна. Але це теплиця. І в теплиці, як бачите, у нас продовжує рости ще перець, ще є що збирати. Ми верхні гілячки залишили і вони продовжують рости. І навіть квітнути. Ось бачите, ще є і квіточки. Ось тут можна вже... Ще неділя буде тепла і думаю, що щось ще і виросте, але дуже гарний врожай ще перцю дозріває. І на місці, там, де в нас були помідори, у нас помідори вже відійшли, ми виростили розсаду і з допомогою розсади посадили тут салат. Весь ряд у нас в салаті. І що це нам дає? По-перше, ми отримуємо вітамінну продукцію, ми сівозміну підтримуємо. І наш ґрунт отримує гарну енергію. Це у нас прискорена сівозміна. Як бачите, ми не тільки прискорюємо сівозміну, можливо було гірчицю посіяти, але ми вирішили, що ми ще будемо мати, скільки буде можливість, в теплиці плівковій. Тут дуже гарно і взимку росте салат, тому наскільки буде можливо, ми будемо ще отримувати тут вітамінну продукцію, вітамінні листочки, дуже смачні. Ми вже, це голландський сорт, не пам'ятаю, як називається, ми просто насіння вже двічі збирали з нього. І дуже гарний сорт, смаковиті, солодкі листочки. І дуже смачні вони, саме коли вже взимку можна прийти, набрати листочків. Але крім цього, тут поруч з вітамінчиками, листочками, у нас ще й ростуть з перцем. Тут ще й баклажани є. Як бачите, тут ще досить багато баклажанів. Доверху в нас вже цей врожай. Бачите, і тут сформований, але листя вже після цих холодних ночей почали трошки жовкнути, хворіти. Ми вже не обробляємо ці рослини. І тому врожай дозріває, скільки ще буде тепло, ще неділя буде теплою. У нас є ще свіжа продукція в цій теплиці. Ось це у нас теплиця полікарбонатна. Тут майже весь врожай, вже помідори ми зібрали. Ще трошечки залишилося, декілька десятків. І тут у нас цікаво дуже, ми спостерігаємо за огірками, як вони витримають. Обробки вже не допомагають, температури дуже низькі. Але, як ми бачимо, ось бачите, ще огірочки наші любимі Арктика
вони гарно себе почувають. І я обіцяла, я чому їх залишаю до останнього, хочу побачити, хто з них сильніший. От так однакова у них реакція, це от северін. Бачите, там є огірок ще внизу. Але бачите, як він реагує. Він врожаю вже не дає. Як той огірок, все-таки Арктика нам подобається більше. Тут трошечки ще зверху є, і ми вже не поливаємо їх. Будемо вже вичищати і будемо готуватися до того, щоб закопати сюди зелену органіку, солому, перекопати оцю солому, що в нас є, мульча, все теж в землю, і готуватися до наступного сезону. А поки що тут ще декілька днів, ця неділя в нас ще тепла, ми залишаємо, от зелені є ще помідори. Вони вже хворіють, тому що дуже холодно було, у нас 2 періоди дуже холодні, а ці рослини не люблять холоду, тому ми зараз, як бачите, сьогодні 11 жовтня і ми маємо продукцію ще постійно свіжу, і помідори, і огірочки ми маємо, хоча вигляд у них вже зовсім не презентабельний, але врожай є. І тому ось у нас тут вже рослинки просто вже засихають від того, що дуже низька температура. Нагадаю, що огіркам треба плюс 17, це вже все, це вже критична температура. Ми, бачите, навіть залишили великі вже огірочки, ще збираємо. Що є, росте, ми свіженькі збираємо, скільки треба, з'їдаємо. І ось ми знаємо, що наші любимі Арктика, огірки Арктика, вони дають гарний нам результат. Ось така в нас цікава тема. Ми повертаємося в теплицю із плівки і тут завершуємо наше відео. Тема цього відео якраз присвячена вирощуванню овочів в дуже ранні сроки і до морозів, до того часу, поки ми не зможемо вже вирощувати, рослини не зможуть проводити вегетацію. І це відео підготували, як завжди, Раїса Гаряченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди. По можливості робіть все, щоб можна було створювати благодатні умови для вирощування овочів, щоб мати свої продукти свіжі, вітамінні, чисті, екологічно чисті і забезпечити себе та свою сім'ю, рідних дуже гарними, смаковитими рослинами, вітамінами, чи листочками, чи плодами. На все добре, бувайте здорові!